Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Січас». Я Олена Кирик, і разом зі мною на стрімі Петро Гарашчук, генерал-майор у відставці, військовий дипломат, військовий розвідник і перший заступник голови громадської ради при Міністерстві оборони України Петро Григорович. Рада бачити. Дякую, що долучилися. Вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Будемо починати з кадрових питань, підсумовуючи цей тиждень. Кабінет міністрів звільнив усіх 6 заступників міністра оборони. Ну, зокрема, там фігурувало і прізвище Дениса Шарапова, про якого ви постійно згадували в наших з вами стрімах. Скажіть, будь ласка, чи відомо, ну от зараз тієї інформації, яка є в ЗМІ, зрозуміло, що ці 6 заступників міністра оборони, вони не будуть перепризначені на цю ж посаду. Чи так це, чи розглядається варіант їх перепризначення, от що ви скажете з цього приводу? Ну і, власне, чи відомо, коли призначать нових, і чи побажання громадської ради при Міністерстві оборони будуть братися до уваги при призначенні, власне, при вирішенні цих кадрових питань? Прошу. Лена, дуже важливе питання ви порушуєте для наших глядачів, для наших постійних глядачів нашої програми. Значить, дивіться, яка ситуація. Заступники міністра оборони були Шарапов, Землінський та Муляр, абсолютно непрофесіонали. Вони не мають бути перепризначені на ці посади. Хтось буде розглядати, хтось буде пропонувати. Я думаю, що новий міністр оборони дуже добре в цьому обізнаний і не буде позорити кого? Президента, прем'єр-міністра нашої держави, не буде сподіватися, то, що на фронті люди не сприймають взагалі хабарників, корупціонерів під час війни, от, і не будуть вони перепризначені. Як можна призначати Шарапова Дениса на посаду заступника міністра оборони? Блін, так взагалі. Ви ще одне питання дуже важливе порушили, на мій погляд. Чи громадська рада приймає участь в призначенні або в, скажімо, пропозиціях якісь по кандидатурам? Я вам скажу ні. Ніколи такого не було з практики. Є люди відповідальні. Вони мають пропонувати, а що значить пропонувати? Значить відповідати за цих людей. У нас Резніков ні за що не відповідав. Абсолютно. Він навіть Шаповалова, який в СІЗО посаджений, законно абсолютно, разом з Борисом Богданом Мельницьким. От. Він їх захищав. Працював не міністром оборони, а адвокатом. Що сталося? Сталося те, що сталося. В Вашингтоні, ну, ми ж знаємо, що дуже добре моніторять західні засоби масової інформації, моніторять західні посольства, які є в Україні акредитовані. От. Всі ці процеси вони бачать на своїх очах. Не можна так робити. Зараз ще одне кадрове питання, дуже важливе, на мій погляд. Резніков хоче, рветься прямо в Лондон. Позорище буде. Позорище не тільки для Резнікова, а для тих, хто пропонує і хто указом своїм призначає послом. От дуже добре Такаєв поступив президент Казахстана, коли Сергія Гайдая, політичного назначенця, захотів, ну, ми, Україна, захотіла бачити послом в Казахстані, він сказав, ні, мені потрібні дипломати, які мають досвід. Це ж не Венедіктова, це не посоль наша посліха в цьому, в Болгарії, яку призначали, в Велику Британію. Шановний пане президенте, я до вас звертаюсь, от я хочу через засоби масової інформації звернутися, ні в якому разі не позорте Україну, не позорте себе, іначе вас, так як зараз в Вашингтоні приймали, більше так приймати не будуть. І ніхто не допустить. Чому? Тому що вони дуже чітко розуміють, хто там їх пропонує, чи Кулєба пропонує, чи хтось із Офісу Президента. Але підписує документ сам президент. Тому відповідальність
за кожну призначену особу президентом, який подає або Верховну Раду, або, скажімо, Кабмін. Я до цього начебто не причепний. Почекайте, а хто голову Кабміна призначав? А хто пропонував його? Та це ж вертикаль президентська. Це державна посада. Не можна так робити. Особливо під час війни. Якщо в мирний час, ми ще, знаєте, так, не звертали на це увагу. А там взагалі, там кадрова політика, помилка за помилкою. Ми ж пам'ятаємо, от, допустим, такий є Арахамія. Да я б його навіть в розвідці, я б його командиром відділення не поставив. Він зараз державою керує. Ну, от. Був такий Богдан, керівник Офісу президента. Да з такою головою рівною, я б його також ніде не поставив би. Але він державою керував. Рабошапка, Венедіктова, генеральний прокурор. Костін зараз генеральний прокурор. Не знає, чим зайнятись, так зверніться до громадянського суспільства. Ми вам підскажемо, чим займатись. Не протирайте штани, не позорте державу. Пан Костін, пан генеральний прокурор, нинішній, який зараз. Не треба виміряти. Ні, ну це можливо і потрібно. Там до міліметра пробоїни і все остальне. Треба кардинальні державні проблеми вирішувати, щоб весь світ побачив, що Україна в кінці та кінців піднімається з цієї ями, не тільки на фронті наші солдати, офіцери, генерали роблять дуже важливу справу, ризикуючи життям. Але вони дивляться. От, допустим, був в Сполучених Штатах Америки недавно наш президент, заявляв на засіданні Радбезу ООН, от, реформувати. А хто має реформувати? Реформувати має Міністерство закордонних справ, Генеральна прокуратура наша. Ось чим треба займатись. Державними проблемами, а не проблемами якогось там, ну, скажімо, слідчого чи що. Слідчі свої справи знають. От. Тільки ні в якому разі не викликати на допит генерала Залужного чи начальника генерального штабу, чи ще кого-небудь із генералів. Хай вони роблять свою роботу. Їх не можна відволікати.